Україні трапився черговий мовний скандал у Запорізькій області. Зокрема, на одній із баз відпочинку. Там відпочивальники увімкнули пісню російської виконавиці Ірини Алєгрової. І ось жінка, яка виїхала з окупації, вирішила підійти і зробити зауваження. Натомість почула стандартний наратив, що нібито музика поза політикою. За що ми зараз з вами воюємо? За нашу незалежність. Будь ласка. І ви слухаєте оце Алєгрову, яка російський виконавець? Ну, це нормально по-вашому? Ми прийшли відпочивати тут взагалі. Так. Ну, я розумію, але ви слухаєте російську музику. Потім на розбірки з жінкою вийшли і чоловіки, які представилися військовими. Також до них долучилася жінка, яка кричала, що знімати це незаконно. Ну, але чомусь, бачите, про заборону російської музики на законодавчому рівні вона нічого не чула. Ну, а потім дехто з компанії взагалі заявив, що вони громадяни СРСР. Наша країна розмовляє на розбірному з язики. Слухайте, давайте стоїть. Грузинські, армянські, українські, русські. Кому заборонено? Кому заборонено? Громадянам України. А якщо ви не громадяни України, можете слухати. А якщо ви не громадяни України, що робите? Ми громадяни СССР. Ми родилися в Совєтському Союзі. Що? Які громадяни? О, оце наша вата пробудилася, чи що? Я не поняла. Я мив, Союз. Який Союз? У мене ще зелений свідітельство рождення.